Товариство, ми вже продовжуємо «Файний ранок» і надіємося, ці події, які ви побачили в афіші, вам будуть дотичні і ви виберете те, що вам до смаку. А ми вже готові поспілкуватися з нашим гостем про надзвичайно дуже важливу тему, зокрема про поставу і особливості. Про правильну поставу. Правильну так. поставу. Це, зокрема, той момент, якби я це знав в дитинстві, то в мене з цим не було проблем, але я думаю, що якраз вам це буде дотично і це все, зокрема, ця розмова буде мотивувати вас до того, аби виконувати ці поради, настанови, які ми зараз проговоримо. Дійсно, друзі, до нас завітав ортопед-травматолог Вадим Кравчук. Саме з ним ми поговоримо на цю важливу тему. Доброго ранку вам, файного ранку вам. Дякую. Зрештою, дійсно, вирішили ми про це поговорити, тому що багато з людей не завжди задумуються про те, як формується правильна постава, про що варто пам'ятати. Так, значить, давайте швидко поговоримо, що таке постава. Що таке постава? Це є положення тіла людини, при якому зберігаються її фізіологічні вигини хребта. Скільки пам'ятаю, завжди нема такого прийому в поліклініці, що хтось не звертався до нас з проблемою іменно з поставою. Хотів би відмітити, що наша постава починає формуватися іменно з самого маленького віку, з народження. Коли ти родиться, то коли проходить 2-3 місяці, у неї формується перший вигин хребта. Це є шийний лордоз. Коли вона починає тримати голівку, це формується якраз перший вигин. Далі, коли 5-6 місяців дитини, коли вона починає сідати, починається формуватися інший вигин хребта. Це є грудний кіфоз. І далі, коли це є 11-12 місяців, коли починає дитинка ходити, починає формуватися третій вигин хребта, це є поперековий лордоз. От хотів би відмітити, що от рання діагностика і рання профілактика важливу роль відіграє. Тому що якщо запустити... Рання це з якого віку? Я міг би сказати, що самі такі періоди, які є, можна сказати, небезпечними, це вік до 7 років. Тут в цьому віці треба звертати увагу, як дитина ходить, як в неї розміщуються плечики, як розміщуються лопатки. Звичайно, якщо ми бачимо, ми самі є симетричними. У нас має бути все симетрично. Коли виникає десь цей дисбаланс, то звичайно, якщо це дитина, треба обов'язково звернутися на прийом до дитячого лікаря-ортопеда-травматолога. Розкажіть, будь ласка, я вже так сказав, здав про себе вечірів та про себе. Та в мене якраз ми говорили про сидіння за партою перед ефіром. Та і в мене от особисто, я думаю, багатьох дітей якраз була оце, от, коли всі вчителька казала, сядьте рівно, всі спинка рівно, руки отак. Та, що воно там знає? Та з іншого боку, потім розумієш, що от всі от стоять рівно, а ти чомусь сутуєшся. От розкажіть більш детальніше, от які найважливіші поради того, як себе настановити, щоб дійсно бути рівним, мати правильну поставу і що для цього потрібно робити. Звичайно, шкільна парта велику роль відіграє. Наприклад, в мене вдома є своє робоче місце, за яким працюю я і моя дружина, і є, я придбав шкільну парту, за якою дитина робить уроки. Тобто, якщо, ви не садите? Ні, звичайно, за своє, я поясню чому не можна сидити за своє робоче місце. По-перше, висота парти у нас завжди підбирається під зріст дитини. Ми давайте згадаємо, як ми з вами вчилися в школі. Так, у нас завжди були різні парти, і вчитель завжди садив. Трошки вищий наперед, трошечки нижчий, тобто трошки вищий назад, трошечки нижчий наперед, звичайно. Так само тут роль грає і зір, і постава. Так само парта, вона підбирається для дитини. Наприклад, якщо дитина має зріст 115 см, то висота столешні стола повинна бути 46 см, а висота стільчика має бути 25 см. Чому? Тому що дитинка має сидіти рівно, ножки мають бути на землі, кут має бути 90 градусів. З кожним збільшенням висоти дитини на 15 см, висота столешні стола піднімається на 6 см, а висота стільця на 4 см. Що відбувається, коли дитина працює за нашим робочим місцем? Наше робоче місце повинно бути підібрано для нас. Тому що дитина, коли сидить на нашому стільці, воно високе. І в неї ножки звисають отак. В неї вже формується неправильне положення вісі хребта. Відбувається вже... Тобто це один з факторів, який впливає на правильну поставу хребта. Тому що дитина, вона перевантажує поперковий відділ хребта, відбуваються певні зміни. Так само хотів би відмітити важливу роль – це в дитячому шкільному портфелі. Так само готував дитину до школи, дуже багато уваги, дуже багато часу ми посвятили вибору цього портфеля.
портфель повинен мати ортопедичну стінку. І давайте, я завжди, коли провожу дитину до школи, я дивлюся, як йдуть наші школярі. Один портфелик несе отак, його вже в другу сторону перекошує. Так, перекошує. Другий несе отак. Третій несе, що отак. Четвертий несе ще дівчину. Так, ще може бути ще такий варіант вже в старших класах. Портфель має бути на спині, має бути зафіксований. І має бути ортопедична стінка. Для того, щоб так само є грудний сколіоз, який дуже часто зустрічається. Це вже можна сказати, що шкільна парта, шкільний портфель, правильно підібраний, це вже, можна сказати, це якась профілактика. І тут треба обов'язково, тобто в школі так само має бути, дитина має бути згідно стандартів підібрана парта. І вдома, я наголошую вдома, дитина не повинна вчити уроки за батьківським столом. Пане Вадиме, насправді не менш важливо, окрім шкільної парти, шкільного портфеля, є ще й це місце, на якому спить дитина, так? Як правильно обирати матрас не тільки для дитини, а й для дорослого? Назвемо це зона відпочинку. Матрас так само, зараз ринок великий. І, звичайно, матрас відіграє важливу роль профілактики і лікування. Ортопедичні матраси, вони класифікуються, поділяються на матраси, жорсткі матраси, напівжорсткі і м'які матраси. Коли який матрас? Наприклад, якщо є здорова людина, вона не має проблем спиною, це підходить напівжорсткий матрас. Якщо вже є проблема, вже маємо, чи там назвемо так, килу, тут в цьому випадку треба підбирати жорсткий матрас. Якщо людина старшого віку, тут підходить матрас з м'якою жорсткістю. М'який матрас, можна сказати, самий такий м'якший. Так само не потрібно нехтувати тими стандартами, що літо-зима. Якщо там на ньому він передбачено, що треба перевернути. Його треба перевернути, тому що якщо ми не перевертаємо, ми створюємо, наприклад, якщо це є зимовий режим і це літо, ми створюємо ефект парнику. Розумієте? Тобто не відбувається нормальної циркуляції повітря, виникають певні проблеми. До речі, той момент, коли зазвичай покупці свідком того, вони приходять і кажуть, а що ви мені даєте такий жорсткий, це, напевно, гірший. Давайте мені той, що найм'якший, то він, напевно, найдорожчий і найкращий. Так? Що... Ні, тут потрібно, кажу, якщо ми є повноцінно, ми відвідали лікаря-ортопеда-травматолога, ми знаємо, що з нашою спинкою є все нормально, ми можемо брати такий матрас. Такий, який... Матрас повинен бути зручним, тому що здоровий сон – це здорова робота. Звичайно, якщо ми спали на, називаємо так, неправильному диванчику, який там мав якийсь там, я кажу, що голова нижче, ноги вище, і ми зараз беремо ортопедичний матрас. У мене були такі пацієнти, яким я рекомендував придбати ортопедичний матрас, вони приходять, кажуть лікарю, ви рекомендували, а мені стало ще гірше. Кажу, в якому плані ще гірше? Ну, мені незручно. Кажу, давайте так, давайте 2-3 тижні ми поспимо на цьому матрасі, а потім через місяць поспілкуємося. Тому що матрас, якщо це є ще матрас, де є наповнювач, пінка, яка має властивість пам'яті, тут теж треба відіграти велику роль цим матрасом. Якщо ми спали в одному положенні, наше тіло привикло, що там десь щось нижче, десь щось там вище. Коли ми сюди лягаємо на ортопедичний матрас, наш організм повинен так само привикнути. І коли вони, пацієнти жаліються, що мені стало гірше, кажуть, давай почекаємо 2-3 місяці, потім побачимо. Якщо пацієнт говорить, що так, пройшло там певно там 10 днів, і мені дійсно це стало легше, значить все нормально. Якщо навіть при покупці матраси виникають деякі проблеми, тут же треба задуматися. Тобто, якщо ця проблема триває місяць-два і більше, то треба, звичайно, звернути увагу. А положення, в якому ти спиш, от, як правильно його обирати? Всі, дехто спить там ось так, там інші там в позі ембріона. Дехто без подушки, до речі, йому так подобається. Спати так, як вам зручно. Подушки, це незалежно. Тут незалежно, там може треба спати іменно. Є такі люди, які сплять, мало крутяться, називаємо так. Рівнесенько. Так. Є такі, що цілу ніч отак починається. От іменно матрас, який має наповнювач, стає пінкою пам'ять, їм такий матрас не буде зручний. Тому що тут треба брати матрас з пружинним блоком. Ага. І тут, тому що пружинний блок, він менше запам'ятовує інформацію. І тут так само, от, залежить від стилю свого сна. Як зручно, так і треба спати. Зрештою, якщо людина з раннього віку, з дитинства не дотримується, спочатку дитина, потім трішечки доросла людина, не дотримується певних правил, так, вона їх ігнорує, які проблеми з хребтом можуть виникнути вже в дорослому віці? Перша проблема – це сколіоз. Що таке сколіоз? Та як я говорив за фізіологічні вигини хребта, сколіоз – це викривлення вісі хребта в боковій проекції.
Так само сколіоз, в залежності від локалізації, він поділяється на шийний, грудний, поперековий, комбінований. Так само від складності він поділяється на ступені. Можна сказати, що можна провести, хоч я цього слова не люблю, самодіагностику. Багато хто відмічає, що коли стає перед дзеркалом, що одне плечко вище, друге плечко нижче. Так само, коли встати боку, багато хто каже, в мене одна лопатка відстає, друга лопатка нижче. Тут вже потрібно задуматися. Тут вже потрібно звернутися до спеціаліста. Звернутися до спеціаліста, лікаря, ортопеда, травматолога. Це не займає багато часу. Перше, що завжди починається, це з огляду пацієнта. Ми пацієнта роздіваємо, пацієнта дивимося на його симетрію. Так як я сказав, що в нас має бути симетрично. Так само ми, коли його ложимо на кушеточку, ми проводимо пальпацію. Ми визначаємо напруження, з якої сторони м'яз. Часом можемо навіть собі свої пропальпати, що тут таке враження, що м'яз щось напружений, а тут він менше має напруг. Так само оглянули пацієнта. І простий метод діагностики – це є рентген. Це рентген у двох проекціях. І коли ми робимо рентген, направляємо пацієнта на рентгенограму, приходить пацієнт, ми визначаємо кути відхилення. І залежно від тих кутів ми визначаємо ступінь сколіозу. Цим не потрібно знехтувати, це не займає багато часу, це не є щось таке, це не є дорогі методи обстеження, називаємо так. Це методи діагностики, які доступні. Я не говорю за КТ, за МРТ, які є, дійсно, це є дороговартність. Це простий рентген і огляд свого лікаря, ортопеда, травматолога. Ви говорили за ступені сколіозу. Дуже багатьох якраз підлітків дуже часто під час огляду, зокрема, коли там, не знаю, в школі клас там йде на перевірку, дуже часто в половини дітей сколіоз, але ніби всі кажуть, так, ніби це виправиться, це все буде окей. Але коли навіть такі от певні вже натяки на те, що все ж таки порушена постава, от які поради стосовно того, що потрібно робити, коли ти тільки на першому тому ступені, там, не знаю, всі кажуть, дуже часто, ходи рівно, там, не сутулься, там, і так далі, тому подібне, от, як себе привчити, от, дійсно, от, ходити, чи, можливо, якісь вправи, які більш краще будуть допомагати, чи, можливо, це все психологічно лише залежить? Ні. Дивіться, якщо це є ще, можливо, підліток, дитина, в неї вже є формування неправильної постави, тут ще можна провести корекцію. Ага. Є відповідні певні корсети, які підбираються дитячим лікарем, ортопедом, травматологом. Є певні вправи лікувальної фізкультури, так само, які підбираються в залежності від локалізації того сколіозу, чи то шийний, чи то грудний, так само підбирається лікарем лікувальної фізкультури. Є масаж, є плавання. Дуже я завжди своїх пацієнтів кажу, йдіть на плавання. Так само, ну, є такі пацієнти, які приходять особливо старшого віку, вже який вже сформований сколіоз, кажуть, вправте нам його. Ну це я вам одразу поясню, це область фантастики. Розумієте, коли молода дитина, називаємо маленька дитина, чи до 18 років, ну, можна тут ще працювати. Є дуже багато зараз різних корсетів, різних лікувальних вправ, різних методів корекції цієї постави. Якщо ми його виправимо, коли ти наше маленько скоригуємо, назвемо так, ми не будемо мати цю проблему. Так само, коли формуються так, от, старші люди, так само формується теж, вже він є сформований, і далі ми починаємо знехтувати цим, виникає потім багато проблем. Починають жалітися, часто головні болі, багато хто на це скаржиться. Болить між лопатками, швидка втомленість. Я тут хотів би відіграти, що іменно в нашому такому віці, як ми, тут грає робоче місце. Тому що своє робоче місце повинно бути підібране під себе. Так само має бути стілець, зараз ринок теж насичений, має бути з ортопедичною спинкою. Зараз є такі крісла, які виконують вигін нашого хребта. Так, да, вони коштують гроші. Але це дуже того варто. Вони того варто, тому що хороша якісна робота. Це дуже, дуже добра річ. Справді, я знаю, що наші українці, зокрема і жителі Тернопільщини, та й всі, мабуть, українці люблять займатися самолікуванням. І насправді оці корсети так, для хребта, вони є в вільному доступі. Їх можна купити багато, де, правда? Так, звичайно, метехнік дуже багато. Без рецепта їх можна придбати. І дехто так і робить насправді. Чи можна зашкодити собі ще більше? Знаєте, це мені нагадує, не проходить пацієнт, така каже, от моя сітка була проблема з колінним суглобом, от вона приймала тето-тето, я його прийняла, а мені не легше. Цього не потрібно робити.
тому що є різні проблеми. Я ще раз говорю, що так само є різні ступені цього сколіозу, є різні локалізації. Корсет повинен підбиратися індивідуально лікарем, ортопедом, травматологом. Я розумію, що медтехнік в Тернополі дуже багато. І зайти в медтехніку придбати, то не потрібно мати рецепт від лікаря. Треба, в першу чергу, треба почати з діагностики, почати з кабінету спеціаліста. І тоді вже підбирати цей корсет. А стосовно тих видів масажерів і цього всього? Я до цього ставлюся, ну, до механічних масажів я так ставлюся трошечки так з осторожністю, назвемо так. Я привик до класичних масажів. Це повинен бути спеціаліст, який повинен мати диплом, який повинен цим займатися. Тому що масажі, так само, є багато випадків, що пішов на масаж, мені стало ще гірше. Десь щось почали вправляти, людина, яка не мала на це, не мала певної освіти, але десь щось десь вона називаємо так, підчитала, чи нас Google все може. І починається десь якісь такі маніпуляції. Тут можуть так само виникати. У нас є такі пацієнти, які приходять, іменно десь там хтось десь на дому вправляв. Приходять, ой, щось мене перекусило. Тоді ми вже починаємо робити МРТ, знаходимо тоді вже проблему, знаходимо грижу, а коли вже там вже є, вона вже велика сформована, тут бажано різних силових методів вправлення не використовувати, або використовувати дуже грамотно. До самолікуванням не потрібно займатися. Друзі, ми насправді маємо телефонний дзвінок у студії. Доброго ранку, представтеся, будь ласка, слухаємо вас. Пані Наталя з Тернополя, хочу запитати, в двох колінних суглобах з'являється рідина. Чому це і як це можна вилікувати? Я зрозумів. Дякую вам. Ну, звичайно, якщо є коліна, в колінних суглобах є рідина, це потрібно звернутися до лікаря-ортопеда-травматолога, тому що там є запальний процес. Потрібно зробити дві речі. Це зробити рентген колінних суглобів і зробити УЗД-діагностику. Тому що рентген нам показує стан наших суглобів, кістку, хрящ, а іменно УЗД-метод діагностики, він показує наявність тієї рідини. Ми можемо визначити, скільки тієї рідини, наскільки у нас збільшення. І залежить від того, скільки тієї рідини, тобто чи у нас збільшення, чи те коліно так само об'єктивно мусить лікар подивитися, якщо вже колінний суглоб отакий і тяжко згинати, розгинати, звичайно, і є на ОЗД діагностиці підтвердження, що там тієї рідини дуже багато, звичайно, тут потрібно робити пункцію цієї рідини, забирати. Це робиться під місцевою анестезією, це нічого такого страшного немає. Якщо тієї рідини незначно, можна попробувати полікуватися консервативно, без різних методів пункції. Потрібно прийти до лікаря і щоб правильно поставити діагноз. Я, до речі, стосовно цього питання, дуже дякуємо пані Наталі за цей дзвінок. Дуже часто в таких випадках прикладають капусту, різноманітні інші народні методи. Грав в футбол, дуже часто саме таке траплялося, але ну, в мене, зокрема, ось це от коліно не проходило 3 місяці з прикладанням капусти. Ну, до лікаря я не звертався. Дуже певно, що не звернулися, якщо це була травма, так. Якщо ну, колінний суглоб має багато і зв'язків, і різних елементів, звичайно. Капуста – це добре. Але якщо є на початкових етапах все ж таки це можна робити? Якщо правда, я рекомендую сам. Якщо там є незначний випід тієї рідини, то народна медицина так само вона є в силі. Іменно листочок капусти чи молочна сиворотка. Ну багато хто там вже комбінує листочок капусти з медом чи там з оцетом. Тут ну, це трошечки так. Але якщо там її є дуже багато, там чи став листочок капусти, чи став цілу головку капусти, нічого воно не поможе, її треба просто спунтувати. Багато хто пацієнтів боїться, коли говориш, що треба робити пункцію, вони зразу питаються, це що, в лікарню лягати під наркозом? Кажу, ні, це під місцевою анестезійкою, в умовах маніпуляційних. Ми це робимо, перші, хто це почав робити, можна сказати, в лікарні під УЗД-контролем. Чому ми це робимо під УЗД-контролем? Тому що ми бачимо чітко. Забрав ти ту рідину чи не забрав? Коли в нас немає УЗД-контролю, тут ми мусимо надіятися на свої руки і на свою голову, і на свої такі пальпаторні відчуття. А коли в нас є в руках УЗД-датчик, ми бачимо, як ми знайшли верхній заворот, як ми її забираємо, і чи ми забрали всю, чи там, ну, бо заворот, він є великий, і за коліном стоїть дуже багато заворотів, розумієте? Тобто УЗД-діагностика дає можливість нам бути впевненими в тому, що ми ту рідину забрали.
Зрозуміло, надіємося, пані Наталі, це і іншим корисна, нашим так. глядачам ця розмова була корисною. Ми вам дуже дякуємо за цю розмову, дякуємо, що ви у ваш вихідний прийшли до нас на ефір. Це в прямому ефірі все відбувається і бажаємо вам усіх гараздів, і аби пацієнти все одно будуть, але щоб так, вони були поінформованими і все було якнайкраще. Проінформовані це озброєння, я так само вам дякую і ЗСДО готові допомогти всім пацієнтам Тернопільщини.